Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прокуратура Республіки Польща повідомила про затримання підозрюваного, який пропонував свої послуги Федеральній службі безпеки та іншим спеціальним службам Російської Федерації з метою проведення розвідувальної діяльності на території Польщі, зокрема в районі міжнародного аеропорту Жешув, а також у сприянні організації замаху на президента України Володимира Зеленського. Цю інформацію також підтверджують у Службі безпеки України. Таким чином ми бачимо, російські спеціальні служби готові використати для своїх диверсійних дій територію інших країн, де, як вони вважають, здійснити замах на Володимира Зеленського або провести диверсію у великому міжнародному аеропорті, який є хабом для отримання Україною стратегічних вантажів, легше, ніж на території самої України. Особливої якоїсь сенсаційності в цьому немає. Як відомо, агенти спеціальних служб Російської Федерації вже були помічені у багатьох західних країнах, де вони, зокрема, здійснювали замахи на ворогів і опонентів режиму, а також на колишніх працівників спеціальних служб самої Російської Федерації. Ми з вами добре знаємо тільки про ці атаки, які або закінчилися без якихось конкретних результатів, або після виконання замахів стало очевидним, що їх здійснювали саме представники спеціальних служб Російської Федерації, як, наприклад, із вбивством Литвиненка у Лондоні, чи із невдалим замахом на сім'ю Скрипалів у Солсбері. Однак разом із цим треба усвідомлювати, скільки агентам російських спеціальних служб вдалося здійснити вдалих замахів на опонентів і ворогів Кремля, про участь у яких представників Федеральної служби безпеки та Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації нічого досі не відомо, бо ці замахи були ретельно замасковані. Готовність використати громадянина іншої держави для організації великого політичного вбивства також є абсолютно нормальною традицією для Луб'янки. Варто нагадати, що головного ворога Йосипа Сталіна, Льва Троцького, було вбито громадянином Мексики і Іспанії Рамоном Меркадеро, який був, у свою чергу, завербований працівниками Народного комісаріату внутрішніх справ Радянського Союзу. І очевидно, що вбивство Троцького саме іноземцем, а не громадянином Радянського Союзу, дозволило приховати участь радянських спеціальних служб у ліквідації одного з найхаризматичніших опонентів Сталіна. І тут знову-таки можна по-різному ставитися до Троцького. Очевидно, що це не найпозитивніший історичний персонаж. Але те, що Сталін бажав його позбутися, що він вважав, що із загибелю Троцького знищується його найбільший конкурент у міжнародному лівому русі, це абсолютно неспростований історичний факт. Із ситуацією щодо ліквідації Зеленського російськими спецслужбами, щодо бажання цієї ліквідації, абсолютно аналогічна ситуація. Для Володимира Путіна Володимир Зеленський – це Троцький 21-го століття. Це людина, яка очолює структури держави, яку Володимир Путін бажає зліквідувати, а територію приєднати до Російської Федерації, так би мовити, областям. Це людина, яка очолює інституцію, яка має бути делегітимізована і знищена Кремлем. І у російських спеціальних службах можуть вважати, що вбивство Володимира Зеленського допоможе просунутися до виконання цієї задачі, яку російський президент поставив перед російськими збройними силами і спеціальними службами ще у 2022 році. Зробити все можливе і неможливе для того, щоб українська держава або зникла з політичної мапи сучасного світу, або повністю увійшла до сфери впливу Російської Федерації, так, як це, скажімо, відбулося із Білоруссю Олександра Лукашенка. І ми бачимо, що Російська Федерація дійсно докладає зусиль для того, щоб здійснювати свої
намір. Жешов – це дійсно важливе місце, в якому можуть бути теоретично організовані дії, що призведуть до загибелі українського президента. Адже це один з тих аеропортів, який знаходиться якраз поблизу кордону російської України і Польщі. Саме з цього кордону кортежі українських державників і чиновників переправляються до аеропорту. Звідси можуть відбуватися виліти Володимира Зеленського з візитами у різні країни світу. Тут, як відомо, відбувалося чимало важливих міжнародних зустрічей. Нагадаю, що до Жешова прибував президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, якраз коли здійснював свій історичний візит в Україну. І таким чином організувати замах на українського президента в цьому аеропорті, та ще й вдалий замах, це, по-перше, ляпас НАТО і Європейському Союзу. Це демонстрація їхньої поганої системи безпеки. Це виконання того доручення, яке Володимир Путін дав керівникові Федеральної служби безпеки Російської Федерації Бортникову та секретареві Ради безпеки Російської Федерації Патрушеву. Зробити все можливе і неможливе для делегітимізації сучасної української влади і деградації української держави. Це ляпа Сполученим Штатам, що російські спецслужби змогли організувати вдалий терористичний акт у тому самому аеропорті, який приймав президента Сполучених Штатів Америки. А таким чином і Байден не має почувати себе в безпеці, поки ризикує конкуренцію із володарем сучасного світу, наймогутнішим і найнебезпечнішим Володимиром Путіним. Адже саме так Путін себе уявляє у своїх мріях, саме так він себе позиціонує у сучасному світі. Звичайно, можна вважати, що людина, яку затримали у Польщі, це звичайнісінький ініціативник. Але ж варто нагадати, що ініціативником, який прийшов до Комітету державної безпеки Радянського Союзу із проханням взяти його на роботу ще школярем, був і маленький Володя Путін. Так що з ініціативників, як бачимо, виростають великі злочинці. Це теж потрібно усвідомлювати. Ну і окрім ініціативників, які можуть бути затримані спеціальними службами своїх країн, є чимало агентів, які тільки і очікують наказу від Луб'янки, щоб почати діяти. А багато хто з цих агентів – це сплячі агенти, які знаходяться у країнах перебування ще з часів так званої народної демократії, ще з часів комуністичної Польщі чи комуністичної Східної Німеччини. І треба пам'ятати, якими є реальні можливості російських спеціальних служб на території колишніх держав так званого соціалістичного табору. Про можливості російських спецслужб на території колишніх радянських республік, таких як Україна, я вже і не кажу. Ми розуміємо, яка кількість російської агентури діяла, діє і буде діяти на нашій землі, бо не була сюди спрямована, а була тут завербована роками плідної діяльності Комітету державної безпеки Української РСР на окупованій українській території. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Баймія Кофі, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!